Добрий день. Сьогодні спробуємо розібратися, чи можна перевозити дитину на передньому сидінні автомобіля. Діти завжди просять батьків дозволу їхати на передньому сидінні автомобіля. Якщо дітей декілька, а місце таке одне, то виникає конкуренція. Однак право допустити дитину на переднє місце залишається за батьками та водієм і регулюється законом. У разі порушення встановлених правил водій несе відповідальність. Що ж каже закон? Відповідно до закону номер 2402, дитина – це особа віком до 18 років. При настанні 18 років людина стає повнолітньою та не вважається дитиною. Згідно з пунктом 21.11b, правил дорожнього руху забороняється перевозити у легковому автомобілі дітей, зріст яких менше, ніж 150 см. Без використання дитячих утримуючих систем – автокрісла-бустери, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. При цьому, відповідно до пункту 21.13 правил дорожнього руху, дитячі утримуючі системи не дозволяється встановлювати у місцях для сидіння першого ряду. Винятки, згідно пункту 21.13 правил дорожнього руху, є лише для дітей віком до 3 років. Таких дітей дозволено перевозити на місці для сидіння першого ряду, але з умовою встановлення утримуючої системи проти напрямку руху та при відключенні фронтальної подушки безпеки цього місця у разі її наявності. Отже, критерієм для допуску дитини віком більше 3 років їхати пасажиром на передньому сидінні автомобіля є її зріст. Щодо права їхати на сидінні першого ряду, правила розділяють дітей на три окремі категорії. Діти з ростом понад 150 см можуть їхати на передньому сидінні без дитячої утримуючої системи. При досягненні такого зросту автокрісло вже не потрібне. Діти з ростом до 150 см віком від 3 років мають право їхати лише на сидіння другого чи третього ряду за наявності і виключно в дитячій утримуючій системі. Таким дітям заборонено перебувати на сидінні першого ряду під час руху навіть при наявності утримуючої системи. Діти віком до 3 років, незалежно від росту, можуть перебувати під час руху авто на передньому місці у спеціальному автокріслі, встановленому проти руху. Додатковою умовою є відключення передньої подушки безпеки. Відповідальність за порушення цих правил несе водій. На перший раз штраф становить 510 гривень. При повторному порушенні протягом року штраф становить 850 гривень.